Знаєте, в такий святковий день не дуже довго буду говорити, бо разом з вами сьогодні переживав всі події 1 вересня. Для когось це вперше, для когось це ні, але не можна забувати свою історію, не можна забувати свої надбання, які у нас є сьогодні. Ми отримали за рахунок того, що маємо свої історичні країни. Тому, хай там воно як, через рік, через 10 років, я певен, що саме сюди будуть їздити, дивитися на хижину Конана. Саме тут будуть відбуватися різного роду події. І звертаюся до вас усіх, що треба це підтримати, поєднатися і надати можливість і подати це як перлину Миколаєва. Мер міста Миколаєва розпочав це 2 роки тому. І перші гроші, до речі, я хотів би сказати і нагадати, що перші гроші, які надались на розбудову цього проєкту, вже достатньо законні, не прості, які хлопці, наші архітектори, археологи шукали, звертали там друзів, допомагали, щоб вони допомагали їм. Але перші гроші, які надходили за рахунок його. Тому я просто підтримав таку велику ідею, яка направлена на підняття туристичного потоку до Миколаєва. Тому дуже вдячний, хай вам щастить, і давайте побачимося з радістю наше змагання. Шановний Олексій Юрійович, ще одну хвилинку, будь ласка. Дозвольте на згадку про цю урочисту подію подарувати вам від Асоціації реконструкторів Миколаївщини копію справжнього лицарського меча як символ честі, мужності та сили. І хай він допомагає вам завжди одержувати всякі перемоги. Отак, підніміть його високо та відкривайте наш турнір сьогоднішній. А варварка там? Ми вручними мечами, довгими мечами. Ми вже готові битися. Підтримуємо наших бійців. Ставайте ближче, всім буде видно. У нас є один стрімозний боєць. Шаломі проти молодого претендента. Побачимо, чи зможе він здолати такого серйозного супротивника, який вже багато років б'ється на навіть сталища.